Стан 15-річного хлопця, який постраждав у бійці в гуртожитку після виділення сили зінки, покращився. З відділення інтенсивної терапії та реанімації його перевели до хірургії. Про це Суспільному розповів завідувач хірургічним відділенням Хмельницької міської дитячої лікарні Ігор Погребняк. За його словами, нині тиждень як хлопця прооперували. Стан пацієнта задовільний. Він продовжує залишатися під наглядом лікарів. Надалі його очікує реабілітація. Так буває інколи при двохмоментних розривах селезінки, коли при натужуванні раптово стан погіршився, почувся різкий болі в животі, діагностовано двохмоментний розрив селезінки внутрішнього черевна кровотеча. Дитина миттєво, практично протягом 10 хвилин, вже була на операційному столі, видалена селезінка, джерело кровотечі. Задренована, це практично пройшов сьогодні, після обіду вже буде тиждень, стан на сьогодні задовільний, він посміхається, відкоригована анемія, в общем, все зроблено максимально швидко, максимально ідеально для такого випадку. Нагадаю, 2 жовтня між студентами 15 та 17 років виник конфлікт. Старший побив молодшого, після чого той у важкому стані зі струсом мозку, розірваною селезінкою, ушкодженням нирки та легені потрапив до реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні. За фактом побиття відкрито кримінальне провадження, розповіла старша інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. Підозрюваному 17-річному хлопцю обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.